У Миколаєві з 10 червня курсуватиме річковий транспорт за маршрутом Мала Курениха – Каботажний мол. Про це стало відомо під час засідання виконкому міської ради. Зазвичай річковий трамвай починає перевезення пасажирів через річку з 1 червня. Однак цього разу через карантинні обмеження дату запуску рейсу посунули. Перевізник не готовий, тому що вони писали листа, що взагалі на час карантину вони не зможуть виконувати ці перевезення. Так як постала проблема, їм було запропоновано, вони погодилися, але кажуть тільки з 10-го. Щоб врахувати всі карантинні обмеження, забезпечити корабль відповідними засобами. Обслуговуванням пасажирів займатиметься підприємство «Адміністрація річкових портів». Економічно обґрунтована вартість проїзду, яку затвердили члени виконкому, становитиме 16 гривень з одного пасажира з багажем. Однак за 800 гривень можна буде придбати місячний абонемент. Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради доручено укласти договір з державним підприємством «Адміністрація річкових портів» щодо виплат компенсації за пільгове перевезення пасажирів. Наталія Якобсон, Олег Усаїнов для МСН.